першому кварталі 2021 року ми забезпечили надходження більш ніж 5 мільярдів гривень. Індекс промисловості підвищився на 4%, індекс споживчих цін підвищився на 3,5%, індекс будівництва впав на 9%. Це порівняння 2020 рік, 2021 рік і 2019 рік, 2020 рік. Та індекс сільськогосподарської продукції впав на 2,2%. Що стосується надходжень до бюджету Житомирської області, то карантинні обмеження у січні значно вплинули на економічні показники. Однак виконати план вийшло за рахунок інших місяців. Житомирська область була в червоній зоні і багато святкових та вихідних днів було. Ми 21 мільйон ми не добрали до плану, але перевиконали факт минулого року, січня місяця. То динаміка в лютому і березні ми перекрили невиконання січня. В лютому забезпечили додатково 33,4 мільйона гривень і за березень 26,3 мільйона гривень. До реєстру великих платників податків включено 16 підприємств області. За перший квартал ними сплачено платежів у сумі 180 мільйонів гривень. Це наші потужні такі великі підприємства. Житомиробленерго, Юнігрант, велике підприємство, Укрпалацсистем, Церсаніт Інвест. Церсаніт Інвест, одне з їхніх підприємств, в цьому році перейшло на облік до Житомирського, до головного управління в Житомирській області. Це Церсаніт Трейд. За даними головного управління статистики, середня заробітна плата по регіонам Житомирщини становить 9600 гривень. Найбільша зарплатня зафіксована у Малинському районі. Місто Малин – це 10756, Малинський район – 11116, то найгірше фонд заробітної плати – це в Романові, в Ружинському районі. В місті Житомиру середня заробітна плата – 10187 гривень. Заробітна плата є болючим питанням для таких підприємств, як Житомирський лікеро-горільчаний завод, Житомирські ласощі та інших. Деякі з них не залишають список боржників по заборгованості із виплати зарплатні вже декілька років. Державне підприємство «Житомирський лікеро-горілчаний завод», «Бердичівський машинно-будівельний завод», «Овруч лісгосп», «Житомир облавтодор», ми з ними перебуваємо в судах, ми з ними судимось, у них є заборгованість як і по заробітній платі, так і перед бюджетом. Готельний комплекс «Україна» Житомирської обласної ради, це що знаходиться в центрі у нас, підприємство, яке впродовж року я вже знаходжуся в Житомирській області, вони, напевно, що з цього графіку ніколи й не виходили. Трішки виходили на початку року Житомирські ласощі. У них 732 робочих працівники і 7 мільйонів заборгованість. Левова частка надходжень до державного бюджету відбувається із акцизного податку. За перший квартал поточного року було проведено 115 результативних фактичних перевірок. До місцевих бюджетів акциз з реалізації пального та підакцизної групи товарів надійшло 41,4 мільйона гривень. Ми бачимо торгівлям та виробництво алкогольних напоїв. Кількість платників 2368, на їхні об'єкти видано 3613 ліцензій. За перший квартал цього року було видано 1116 ліцензій і анульовано ліцензії було по 158 об'єктах. Загальні результати контрольно-перевірочних заходів. Здійснено 129 фактичних перевірок, застосовано штрафних санкцій на суму більше 1 мільйона гривень. Алкогольних напоїв – 121 фактична перевірка на суму 657 тисяч гривень та 8 перевірок пального – 454 тисячі гривень штрафних санкцій. У нас було вилучення товарів з ознаками фальсифікації 7 випадків, в тому числі алкогольні напої на 37 тисяч гривень та тютюнові вироби на 29,5 тисяч гривень. В рамках цифровізації державних послуг, у тому числі і тих, що надає податкова служба на порталі «Дія», реалізовано нові послуги для бізнесу. Є така послуга ID14, тобто дитина в реєстрації особи в Державному реєстрі фізичних осіб платників податків віком від 14 до 18 років під час оформлення паспорта громадянина України у формі картки вперше. Протягом 2020 року в електронному кабінеті забезпечено впровадження електронного сервісу пошук фіскального чека, пошук акцизної марки. Катерина Волкова, Юлія Статкевич, телеканал СК1.